навряд чи знайдеться багато людей, які не мріють про власний автомобіль. А ті, хто не мріють, а купують, взагалі молодці. У світі є багато різних компаній, які роблять хороші машини. Але є одна компанія, яка виготовляє не тільки класні авто, але й дарує своїм покупцям масу приємних емоцій. Kia постійно тішить своїх клієнтів різними активностями. Конкурси, змагання, фестивалі, тест-драйви. Ставши власником Kia, точно не засумуєш. Цього року як офіційний партнер Євро-2016 Kia розіграла серед своїх покупців подорож до найгарячішої футбольної точки планети на матч відкриття Євро-2016 у Францію. У розіграші могли взяти участь ті, хто упродовж цього року купив собі новенький Kia і заповнив онлайн-анкету. Саме так можна було отримати цей унікальний шанс. І я вам скажу навіть більше. Переможці вже визначені, і ми дуже скоро з ними познайомимось. Посадимо їх на розкішний лайнер авіакомпанії Turkish Airlines і будемо дивитись футбол. Залишайтеся з нами. А тепер найцікавіше. Церемонія нагородження проєкту «Разом з Kia» на Євро-2016. Дивимось. Автошоу на Столичному в самому розпалі. Найгучніше свято автомобілів гуде. Зараз ми в автосалоні Kia, щоб нарешті побачити переможців проєкту «Разом з Kia» на Євро-2016. Буквально за декілька секунд ми дізнаємось, хто з цих прекрасних молодих людей – той самий щасливчик, який поїде у Францію на матч відкриття Євро-2016 у розкішному лайнері авіакомпанії Turkish Airlines. Під ваші оплески я запрошую на цю сцену Катерину Олександрівну Вечірко. Катерина Олександрівна, чекаємо на вас! Ура! Ось вони, наші переможці! Ось вони, ці щасливчики! Я навіть не сподівалася, що таке можливо. І це дійсно сталося з нами. На Євро, звісно, побачити Париж. Ну, як кожна дівчина хоче побачити Париж, я також хочу побачити Париж. Так ради такому автомобілі і що такий сюрприз, просто, ну, ми в шокі. Так. Я на 100% впевнений, наші переможці не шкодують про те, що обрали саме Kia. А найголовніше, приємні сюрпризи чекають на будь-якого покупця цих автомобілів. Адже компанія не економить сюрпризів. Трохи згодом ми більш тісно познайомимося з нашими героями і дізнаємось, якими шляхами доля привела їх до автосалону Kia. Отже, Катерина з чоловіком Романом відлітають до Парижу, де на них вже чекають шикарні місця на матч відкриття Євро. Сьогодні 8 червня, день відльоту переможців проєкту «Разом з Kia» на Євро-2016 Катерини та Романа. Falcon Auto потребувався і про те, щоб наші переможці прибули до аеропорту з комфортом. Тому ми влаштуємо їм шатл на цьому новенькому Kia Sportage. Ці молоді люди цього року придбали в автосалоні Falcon Auto новенький Kia Sportage. Та абсолютно неочікувано для себе виграли подорож до столиці Франції, Парижу, де вже за два дні відбудеться відкриття грандіозного футбольного турніру Євро-2016. Ну що, як настрій? Настрій? Ну ми ще досі не розуміємо, що ми врешті-решт летимо, що там далі аеропорт, і ми скоро будемо у літаку. Ми дуже чекаємо цього. А які у вас плани? Ну, що в першу чергу зробити, коли прибудете до Парижа? В першу чергу, звісно, що ми хочемо познайомитися з цим містом, відвідати визначні місця і спробувати французьку кухню. Добре. Взяли інвентар? Так, селфі буде. Буде селфі, палець взяли. А фарби? І фарби взяли. За умовами конкурсу від Kia, кожен покупець нового автомобілю салону міг стати учасником. Вам пощастило найбільше, ви перемогли. Ми бажаємо вам комфортного перельоту, м'якої посадки та шаленого футбольного вікенду. І не забувайте, що ми чекаємо на фото та відео звіт. Буде. Давайте селфі на пам'ять, на вдачу.
тут за 3 дні. А поки переможці насолоджуються Парижем, давайте подивимось окреме відео про найголовніші автомобілі турніру УЄФА Євро 2016. Та безпосередньо на Sportage, який приніс їм перемогу у проєкті. Нещодавно титульний спонсор найголовнішого європейського футбольного турніру Євро 2016 презентувала офіційні автомобілі турніру. Це Optima, Sorento, MPV Cairns, Seat та найголовніший автомобіль турніру Kia Sportage. В рамках партнерства корпорація Kia також надала парк з 447 нових автомобілів для перевезення протягом Євро 2016 національних футбольних збірних, суддів, офіційних осіб, делегатів та VIP-персон. Окрім офіційного парку, компанія також створила команду технічної підтримки Kia, що надаватиме цілодобовий сервіс задля ґрунтування безпеки та зручності водіїв і пасажирів усіх офіційних автомобілів турніру. А тепер детальніше про головний автомобіль Євро 2016 у Франції. Четверте покоління Sportage від Kia вирізняється дуже сміливим та стильним дизайном. Тепер він виглядає дійсно круто та грізно. Широка лінійка потужних та економічних бензинових та дизельних двигунів дозволяють обрати кросовер з темпераментом на будь-який смак. В залежності від комплектації автомобіль може бути оснащений численними опціями. Наприклад, автоматичним відчиненням багажника, безпровідним зарядним пристроєм для гаджетів, системою контролю за сліпими зонами та багатьма іншими. Sportage – це автомобіль з преміум-опціями за ціною машини середнього класу. Під час чемпіонату Європи з футболу УЄФА Євро 2016 корпорація Kia проведе ряд цікавих заходів. Вони дозволять вболівальникам з усього світу ще глибше поринути в атмосферу спортивного свята. А декому навіть здійснити заповітну мрію та на власні очі побачити у грі футбольних зірок сучасності. Протягом усього періоду співпраці з УЄФА компанія Kia провела велику кількість заходів, щоб заохотити молодь різного віку, національностей та соціальних груп долучитися до найкращого футбольного свята Європи. І це лише початок. Будьте з Kia, не прогавте свій шанс стати подвійним переможцем, власником чудового автомобіля та, можливо, героєм наступного неймовірного проєкту від Kia. У той час Катя та Рома вже у Борисполі, а ми на них чекаємо. За мить ми знову побачимо їх, але вже в іншій постасі. Щасливими від подорожі та зарядженими на 1000% від настільки вдалої покупки, як Kia Sportage. А ось і Катерина з Романом. Привіт! Як Париж? Як Париж? Чудово! Для нас це було просто неймовірно. Це було вперше, але я сподіваюся, не в останнє. Як вас зустріли? Чудово зустріли. Kia просто супер. Було дуже багато представників з різних країн. Нас начебто Євробачення було, тільки не співали. А як вам офіційна програма, яку вам подарували? Офіційна також гарна, тому що в нас було все на контрасті. З одної сторони, це був Версальський палац з їх садами, також архітектура антична, а з іншої – це неймовірний просто стадіон. Я була в шоці. Так, атмосфера на стадіоні – це взагалі не передам словами, тому що місця на трибунах, Kia, просто організатори, супер. Можливо, щось привезли з собою? Звісно, ми привезли подаруночок, ми привезли таку тарілку, де вказані визначні місця Франції. Там немає стадіону, але якщо нас Kia ще раз відправи, ми привеземо. Ну, сподобалось вам. Дуже все, я вас вітаю з поверненням до Києва. Офіційний партнер Євро 2016 компанія Kia та офіційний авіаперевізник Turkish Airlines подарували цьогорічним покупцям автомобіля Kia Катерині з Романом незабутню можливість відвідати Париж та побувати на матчі відкритті найголовнішої футбольної європейської першості – чемпіонаті Європи у Франції. Це означає, що володіння автомобілем Kia приносить приємні сюрпризи. Важливо просто бути з Kia. Але Kia не зупинились і окрім першого місця на проєкті розіграли іще 2 путівки на Євро. Учасниками програми разом з Kia на Євро 2016 стали ті, хто з початку року і по 25 квітня придбав у дилерській мережі Falcon Auto новенький автомобіль та заповнив онлайн-анкету.
За підсумками розіграшу, кияни Катерина з Романом отримали перше місце та вже побували на відкритті Євро-2016 у Парижі. Тепер прийшла черга познайомитись з тими, хто зайняв друге місце, яких виявилось аж два. Володимир та Ольга отримали приз другої категорії. Вони полетять до Ліона, де наша збірна зіграє з Північної Ірландії. Чому ви обрали саме Кія? Що ми вже третій раз обрали Кія. Це моя третя машина і другий спортич. Чому спортич? Бо він досить динамічний і економний водночас. Він дає досить багато драйву. А що ви відчули, коли виграли цей приз від Kia і Turkish Airlines? Неймовірна радість. По-перше, це поболівати за нашу команду у матчі, а по-друге, побачити Францію. Любите футбол? Футбол люблю, а про Францію мрію. Кожна жінка мріє побувати у Франції. Як ми вже сказали, переможців двоє. Тому давайте одразу поспілкуємось з Олексієм та Галиною, які теж полетять до Франції рейсом офіційного авіаперевізнику заходу Turkish Airlines буквально за 2 години. Які у вас плани на Францію? Чудово провести 2 дні, футбол подивитись. Поїсти смачненького обов'язково, купити вина, пива. Шампанського. Добре, тепер розкажіть нам про той автомобіль, який переніс вам перемогу. Kia Sportage новий. Купив чоловік на день народження, можна сказати, так? Чому Kia? Тому що відношення ціна-якість – це була найкраща пропозиція на ринку, і ми прийшли. Дуже сподобалось обслуговування, дуже нам ретельно все пояснили. І, в принципі, дуже подобається автомобіль, дуже такий надійний, сучасний, чудовий дизайн. То ви вже з Kia надовго, я так розумію. Ми вже плануємо другу. Після Марселю, так. Що ви хотіли сказати Kia у знак? Висловити велику вдячність за те, що вони розігрують такі призи, підтримують футбол. І побажати їм, щоб от як вони розвивались 10 років останніх і здобули таких великих перемог у автомобільному бізнесі, так, щоб далі в них все виходило найкраще, і вони переходили до автомобілів, електрокарів, ну і так далі, і так далі. Вони цього варті. Ми бажаємо вам комфортного перельоту і гарного вікенду. Ура! Ура! Дякуємо. Отже, Володимир з Ольгою та Олексій з Галиною завдяки вдалій покупці автомобілів Kia отримали можливість побувати у Франції під час наймасштабнішого футбольного турніру Європи у 2016 році. Давайте іще раз подивимось, як це було. Ми з вами подивились чудову історію, але залишився лише один невеличкий пробіл, який зараз заповниться. Чому переможці проєкту «Разом з Kia» на Євро-2016 обрали Kia? Катерину, Роман, скажіть, все ж таки, чому ви обрали Kia? Спочатку хотіли обрати Kia Ceed, звернулись до центру на Столичному, де запропонували Kia Ceed, спочатку ми глянули, але потім Олександр запропонував, в січні місяці буде презентація нового Kia Sportage, показали, саме яка буде комплектація, що нас дійсно спочатку йому вразило, і ми не вірили в це, але це якби було перше враження, друге враження було, коли ми сіли в цей автомобіль, коли він вже стояв на парковці, це було щось неймовірне. Ну а третє вразило це, коли ми виграли подорож до Франції. Ми полюбили Kia ще більше. Купляйте машину та вигравайте подорожі. Ви вже побували в Франції, у Парижі на матчі відкритті. Що запам'яталося найбільше? Ой, найбільше? Ну, звісно, це їх символ, це ельфова вежа. Як для мене, для дівчини, завжди мріяла своїм коханим побачити цю вежу. Але обов'язково її треба побачити вдень та вночі. От, що ще? Мабуть, Версальські сади. У нас така просто була дуже культурна програма. Це була і сади, і вежа, і екскурсія по місту, і їжа французька найсмачніша, можливо, з усіх країн, які я куштувала. Ну, у нас, звісно, на першому місці українська, так. Кія нам також запропонувала ще дегустацію вина. Так що ми тепер трошечки розуміємо, що ми п'ємо. Так що, ну, я не знаю, це було шикарно. Дякуємо, Кія! Така вдача – не випадковість. Адже у такий спосіб офіційний дистриб'ютор Falconauto дякує своїм клієнтам за їх довіру до бренду Kia. Всі наші переможці вже побували у Франції на Євро-2016. Цьогорічні партнери Чемпіонату Європи з футболу УЄФА Євро-2016 Kia та авіаперевізник Turkish Airlines показали, що трапляється, коли робиш правильний вибір.
Будьте з Кія. Купуйте суперавтомобілі, які даруватимуть вам приємні сюрпризи та несподіванки. Бувайте!